В понедельник в зале заседания исполкома прошло заседание двух громадских рад во главе с почетным мэром Славутича Владимиром Удовиченко и громадской рады во главе с Юрием Егоренко. На повестке дня два главных вопроса. Первым рассмотрели вопрос о предстоящем важном памятном событии 35-й годовщине Чернобыльской трагедии. Удовиченко предложил сделать обращение от громадских организаций Славутича и всех чернобыльских организаций о проведении парламентских слушаний. Обміну думками з усіма чорнобильськими організаціями, це не просто від громадської ради з розвитку міста, від усіх чорнобильських організацій. Нещодавно в мене остання зустріч була із колективом електроцеху провести парламентські слухання. Нам голова каже: почекайте, у нас ковід і буде, скоріше всього, буде він продовжений, тому не можна дихати один на одного там і все останнє, тому не зможемо провести такий загал, бо нас розкритикують і ще і штраф. Та ми кажемо, з урахуванням ковіду в рамках діючого законодавства провести парламентські слухання в комітетах. Нам треба два комітети. Перший комітет – це комітет соціального захисту, і цей комітет очолює Третьякова, яка оригінал запису має Олександр Олексійович Демідов. Якщо що, звертайтесь до нього, він продемонструє повністю оригінал. Тому вона повинна пам'ятати, де вона, куди вона потрапила була, як вона агітувала, щоб голосували за неї. І другий комітет – комітет екологічної політики. Цей комітет може розглянути перспективи 30-кілометрової зони відчуження із підприємствами з усіма, із централізованим сховищем. Перспективи. Давайте зберемо професійний загал і поговоримо про перспективу 30-кілометрової зони відчуження. Члени громадської ради пропонували виділити средства в виде разової фінансової допомоги від государства к 35-й годовщині аварії на ЧАЕС. В то же время поддержать обращение в суди по поводу невыплаты ранее средств для ликвидаторов и евакуированных. У мэра Славутича-Фомичева возникли вопросы. А чи варто? Тому що в проєкті постанови Кабміну щодо заходів 35 років, а я член оргкомітету всеукраїнського, там все написано правильно. Питання тільки в виконанні його. Чи виконає Кабмін, Мінфін, а відповідно і Верховна Рада прийме відповідні зміни по законодавству, якщо це потрібно. Всі ті речі, що прописані в заходах. Так само і тут. Чи виконують рішення Конституційного суду? Якщо ми кажемо про одноразову виплату, до чого я веду? Якщо ми кажемо про одноразову виплату, ми зразу даємо можливість відкупитись. Ну, вибачте, беру в кавички відкупитись. Але це точно буде так. О, давайте одноразово. А може це єдиний шанс, що щось ще й добитись? Боротись треба за все, а одноразово включати. Давайте порадимось. Бо можуть на одноразово потім списати все. Пишемо перший пункт виконати рішення Конституційного суду. Якщо треба якісь пільги перерахувати, перерахуємо їх основних. А якщо ні, просто виконати рішення, а там все написано, тому що займалися всі і юристи, і адвокати, і навіть Страсбурзі перемогли. Тому, а потім внизу. Окрім того, ми вважали б за необхідне розглянути питання, що да, окрім того, далі трошки із відривом. Обсудили і необхідність вернутися к вопросу о государственных наградах, в частности, серед неработающих пенсіонерів ЧАЕС. Проголосували за выдвижение на награждение орденом княгини Ольги, лідера городской общественной организации Общества ветеранов ЧАЕС Славутича Климовой Лидии Владимировны. А также предложили наградить директора центра комплекс реабілітації дітей з інвалідністю «Благодар» Ганну Дмитрівну Лученко. І ще кілька кандидатур від ветеранів, неробочих пенсіонерів ЧАЕС для інших державних наград також були розглянуті. Вторым вопросом с достаточно продолжительным обсуждением была презентация проекта стратегического развития Славутича. Минула стратегия закончилась. Думаю, что успешно при всем при том, это один из найкращих проектов Украины на сегодняшний день був, є і буде. Але час вичерпаний, 20-й рік. І розпочинається історія нової стратегії. І сьогодні ми розглянемо і зможемо внести свої думки в рамках партисипативної демократії, демократії участю,
участі. Це сама сучасна демократія, яка сьогодні розвивається в Європі, тільки почала свій розвиток. Окончательную версію проекту собираються презентувати 16 марта. Головне наше завдання і послухати сьогодні і вас, ваші думки ключові, так, можливо, внести ще доповнення. Хочу сказати, що півтора роки триває ця робота з залученням активним всіх славутичан. Більше 40 нарад відбулося вже. Більше орієнтовно 5 різноманітних опитувань ми запровадили. Тобто, я хочу сказати, що це робота не просто для паперу, це не робота просто якогось експерта залученого, так. Це робота наукова, ґрунтовна. Ми брали для себе кращі зразки, як це сьогодні робиться в європейських містах, в великих містах. Ми брали за основу нашу стратегію розвитку, яка в нас була до 20-го року. Європейська краща. Європейська краща, але час іде і є певні такі вимоги до такого роду документів. Вони на сьогодні не складаються на 20 років, вони складаються або на 7, або на 5 років. Тому вирішили ми базуватися на наших, провели аналіз, ґрунтовний профіль. Хто читав це в інтернеті, цей документ, проєкт документу, той знає, що там ґрунтовний такий аналіз того, що відбулося за останні там 7-10 років у Славутичі, який маємо сьогодні якби статус, да, профіль. І потім на основі цього поточної ситуації ми зробили такий аналіз, це називається SWOT-аналіз в науці, так? Коли ми вирізняємо сильні сторони, слабкі, можливості наші і загрози. В стратегічному плані відмічено, що сильною стороною Славутича є... Наше екологічне, пішохідне, компактне, комфортне для проживання місто. Погоджуєтеся з цим? Це сильна сторона, так? Наявність достатньої бази для розвитку медичних, інших супутних до медицини послуг, так? Наявність висококваліфікованих фахівців в промисловій сфері, людські ресурси, тобто люди з гарним таким потенціалом. Наявність національних міжнародних проєктів, програм міжнародної технічної допомоги, статус малої культурної столиці, який ми сьогодні вже вибрали, відкритість місцевої влади у впровадженні проєктів розвитку. І ми таких сильних сторін написали до 40. Також, як у будь-якої громади, є слабкі сторони. Наприклад, ми доволі давно кажемо про те, що в нас в місті відсутній заклад вищої освіти або професійно-технічної освіти. Так? Відсутність вільних робочих місць для кваліфікованих або низькокваліфікованих працівників. Триває процес скорочення на Чорнобильській атомній електростанції, тобто є оця проблема. Ми знаємо про таку слабку сторону, як надмірна міська інфраструктура, що потребує непропорційних витрат на утримання, тобто ми знаємо також про те, що одночасно вся ця загальна міська інфраструктура старіє, так, бо вона, ми маємо планове місто, яке було одночасно побудовано, і сьогодні всі об'єкти інфраструктури потребують одночасно великої уваги, так? Оновлення, так. Ну, ми, на жаль, можемо констатувати таку слабку сторону, як низька активність громади міста у впровадженні підприємницьких ініціатив, не дивлячись на те, що успішно нам вдалося диверсифікувати економіку. Це сьогодні, можна сміливо сказати, не мономісто, але підприємницької активності хотілося б ще більше для того, щоб ми мали більше доходи і більше надходження в бюджет. Хочу сказати, що навіть після однієї зустрічі з депутатським складом новим, який сьогодні почав працювати дуже класно, активно, змінилося уже в проєкті у порівнянні з попереднім документом ось що. Ми додали в профіль міста порівняння з іншими маленькими монопрофільними містами, не тільки України, а й європейськими містами. Ми зробили перегрупування, додалася ціль про ефективний відкритий муніципалітет. Ми додаємо цілі інтегральні показники по кожному з напрямків і ключових
цифрових програм, і ми додали блок з моніторингу ефективності реалізації стратегії. В нас доволі потужна робоча група, яка працювала. Ми можемо написати будь-які ідеї, головне, як ми їх будемо ефективно це реалізувати. Тобто, це має бути конкретний план, який потім відображений в усіх міських програмах, в усіх міських проєктах. Головне, звіт перед громадою, як ми крокуємо ці 5 років, що з цієї стратегії ми виконали або не виконали. Отдельно практически часовое обсуждение в рамках стратегического развития Славутича было выступление генерального директора Славутической больницы Ярослава Вольского. Он остановился на проблемных вопросах, дал информацию о перспективном развитии Славутической медицины и, в частности, о планах на заключение 15 договоров с НЦЗУ и большой надежде на приобретение для Славутича компьютерного томографа. Члены Громадской рады задали достаточно много вопросов, в том числе и о вакцинации. К этой теме мы вернемся на следующей неделе, когда в рамках отчета директоров коммунальных предприятий мы встретимся с генеральным директором нашей больницы и рекомендуем вам воспользоваться нашей страничкой в Фейсбуке и оставить ваши вопросы, касающиеся медицины, до конца этой недели. Члены Громадской рады высказали свои конкретные предложения по стратегическому развитию Славутича. В целом, план стратегического развития был утвержден единогласно. Ближе к финалу заседания Громадской рады мэр города Фомичев предложил вернуться к значительному событию, которое произошло 21 февраля, 20-летие основания ВП «Атомремонтсервис». И, учитывая нынешние карантинные ограничения, широко отметить этот юбилей «Атомремонтсервиса» в рамках Дня города.